на певний конкурс, проведемо коротеньке жеребкування для того, щоб кожна з команд зорієнтувалася, в якій черзі буде відбуватися цей конкурс. Прошу вийти капітанів команд до мене і витягнути номером, під яким вони будуть ремонтувати. Так, будь-яка представитися, яка ваша школа? Школа номер 36. Номер? 3. Номер 3. Значить, школа номер 36 буде виступати, буде презентувати під номером 3. Постійно йде та 3. Так. Номер 2. Хто? Гімназія номер 20. Гімназія номер 20 у нас йде під номером 2. Ну? Так, один. Хто? 33-я школа у нас стартує, ну і вже вибираємо. Школа номер 32, 4. 4, ви у нас на завершенні. Так, я вас ще раз поздоровляю із відкриттям фіналу. І якщо команди готові, то почнемо. Журі, готові? Добре. Значить, перша команда у нас, підніміть руку, хто? Будь ласка, надаю вам слово. Команда учнів 7 класу Херсонської загальноосвітньої школи номер 33. Наша школа художньо-естетичного напрямку. В ній навчається 219 учнів. Ми з нашим класом любимо подорожувати і вчати явище природи. Наш капітан Горбун Анастасія полюбляє читати та співати. Також вона полюбляє цікавитися цікавими досвідом. Назву нашої команди та девіз ви дізнаєтеся після перегляду сценки. Лютий 1633 рік. Галілео прибув на суд інквізиції до Риму. Чи не ти, Галілео Галілей, флорентієць? Так, це я. Значить, ти не визнаєш своєї імені і не бажаєш відмовитися від своїх поглядів. Я винуватий, в чому є шкавістом. У нас у руках твої праці, розрахунки і висновки. Я знаю, ти хотів зруйнувати погляди на світ. Я мрію печатного науку. Все, що ми знаємо, то, що не так насправді. Хотів видати книгу? Хотів, але не встиг. І тепер ніколи не встигнеш. Відмовся, бо твої праці зарять в тебе на очах. Хто знає, коли ще прийде такий геній, як ти? Кажу ж тобі, відмовся. Ні. Гаразд, починайте. Врятувати себе і зрадити істину я не зможу, але всі мої праці пропадуть. Невже... Я не зможу, але всі мої праці пропадуть. Який жах, не менше страшніше було, ніж зречення. Я повинен завершити останню працю, останній бій. Я відмовляюся. Він відмовився, ми перемогли. Відмовляюсь від нападу, який надочекався жертва, від тих людей, які не хотіли пізнати жертва. Від тих безумців, чиї думки мертві, принципи підкуп та зради. Відмовляюсь від цього жорстокого світу. Наша команда Галілео, наш девіз шукає істину, істина зробить тебе вільним. Частинок молекул і атомів. Молекули – це найменші частинки речовини. Молекули складаються з атомів. Розміри молекули дуже малі. Якщо б можна було збільшити розмір молекул до розміру яблука, то яблуко було мало б розмір землі. Основні відомості про склад речовини. Усі тіла складаються з окремих частинок – молекул та атомів. Між ними є проміжки. Молекули безперервно хаотично рухаються. Молекули взаємодіють між собою, притягуються та відштовхуються. Властивості молекул. Молекули однієї тієї речовини однакові. При нагріванні проміжки між молекулами збільшуються, а при охолодженні зменшуються. Зі збільшенням температури швидкість руху молекул зростає. Рух молекул називається тепловим, тому що швидкість руху
молекул залежить від температури. Дифузія – це взаємне проникнення речовин одна у одну, внаслідок теплового руху часток. Дифузія має місце в газах, рідинах і твердих тілах. Найбільш швидко дифузія відбувається в газах, повільніше в рідинах, ще повільніше у твердих тілах. І що обумовлено характером теплового руху часток у цих середовищах. Так, значення системи будови речовини люди використовують в різних сферах своєї діяльності. Ароматерапії, цементування, склеювання, зварювання, фарбування та далі. Так, зупинимось докладніше на зварювання. Зварювання називає технологічний процес отримання енергоємних з'єднань шляхом встановлення міжатомних зв'язків між зварювальними частинами при їх місцевому або загальному нагріванні, або пластичному деформуванні, або спільної дії того і іншого. Для отримання зварювального з'єднання потрібно здійснити міжмолекулярне зчеплення між деталями, що зварюються. Якщо зачинені поверхні двох з'єднувальних металів деталей при стисненні під великим тиском зблизити так, щоб могла виникнути сила взаємного притягання, то отримаємо міцне зварне з'єднання. На цьому принципі засноване холодне зварювання пластичних металів. При підвищенні температури в місці з'єднання деталей амплітуди коливань атомів відносно постійних точок і їх рівноваженого стану збільшуються, і тим самим створюються умови більш легкого отримання зв'язку між деталями, що сполучаються. Чим вища температура нагрівання, тим менше тиску потрібно для здійснення зварювання, а при нагріванні до температури плавлення необхідно тиск стає рівним нулю. Принципова сутність процесу зварювання дуже проста. Зблизивши поверхні двох шматків металу на відстані дії міжатомних сил, або кажучи простіше, до зіткнення поверхневих атомів, отримаємо по поверхні зіткнення зрощування обох шматків в одне монолітне ціле з міцністю. З'єднання цільного металу, оскільки всередині металу і по поверхні з'єднання діють ті ж міжатомні сили. Метал з малою твердістю, наприклад, свинець, досить міцно з'єднується вже при незвичайному стисненні. У більш важливих для техніки металів твердість настільки велика, що поверхня дійсного дотику дуже мала в порівнянні із загальною, здається, поверхнею дотику. Назвіть нам навіть неретельно оброблених і приклеєних поверхнях. На процес з'єднання сильно впливають забруднення поверхні металу, оксид, джерелі, плівки тощо. Для боротьби з цим техніка використовує два основні способи – нагрів і тиск. Всі існуючі способи зварювання можна розділити на дві основні групи – зварювання тиском, контактне, тепляне, холодне, ультразвукове і зварювання плавленням – газове, термітне, електродукове, електронно-променеве, лазерне. Дуже добре. Подякуємо першим. Так, наступна у нас, наступний учасник у нас школа номер 20. Ознаки фонтани. Лето кончилось нежданно. Все забито, рішено, сльози високі давно. Можливість води переходити з одного з агрегатного стану в інший. Снег кружиться, літає, літає. Ні сіні і ні одна провода. Дякую за перегляд!
Можливість створювати матеріали із заданими властивостями.
Як бачимо, людство змогло з'ясувати будову речовин. Але ми гадаємо, що природа зберігає ще дуже багато незвіданих таємниць. Дякуємо за увагу! Наступним конкурсом сьогоднішнього дня є ще друга команда. Вибачте, будь ласка, Боже, не можу контролювати. Привітаю, команда «Ерудит». Ми ученики 7 класу з Херсонської школи номер 32, учасники нашої команди. Далечин Владислав, Шостак Нікіта, Павлюк Діма. І капітан команди? Трібух Арсеній. Наш девиз. Ни шагу назад, ни шагу на месте, а только вперед и только все вместе. А зараз вашій увазі пропонується доповідь на тему будови речовини. У нашому повсякденному житті ми не знаємо іншого такого місця, де відбувається стільки дивової жінок та загадкового, як на кухні. Саме тут ми постійно змішуємо, нагріваємо, розморожуємо, охолоджуємо та розморажуємо продукти, які допомагають нам у цьому основні положення системи будови речовини. Що всі тіла складаються з великих частинок, атомів та молекул, які знаходяться в безперервному хаотичному русі. Переконатися у цьому дуже легко. А саме, щодня ми розчинюємо твердні речовини у воді, заварюємо чай, каву, розчинюємо цукор та сіль. Здійснюємо взаємне розчинення рідин, додаємо молоко до кави або чаю. На зиму наші батьки заготовлюють варення та маринади. Запахи приготовленої страви розповсюджуються по всьому будинку. При тривалому використанні ножа голе зосточується. При приготуванні жирної їжі можна побачити, як жир плаває по поверхні води, утворюючи тонку фунту. На кухні ми легко можемо бачити воду в різних агрегатних станах – рідкому вода, твердому плід та газоподібної пари. Дивлячись на термометр за вікном, ми спостерігаємо, що в залежності від погоди на вулиці покази його змінюються. Дуже часто ми не замислюємося про природу деяких явищ або процесів, які відбуваються у повсякденному житті. А насправді світ, який нас оточує, можна пояснити за допомогою законів фізики. Будьмо вдячні за маленькі дива, які оточують нас кожної хвилини та кожної миті. Дякуємо останнім учасникам. Наступним конкурсом нашого сьогоднішнього туру є, він називається «Покажи і розкажи». Кожна команда готувала якусь модель, якусь установку, да, яку потрібно зараз буде продемонструвати. Кожній команді, після демонстрації командою установки, кожна команда, яка приймає участь у цьому конкурсі, має право задати членам команди, цій команді, по одному питанню. І одне питання може задати журі. Будь ласка, хто перший у нас такий, да? Боже ребенки, хто перший? Так, будь ласка, презентуйте свою установку, її практичне використання, так? Потрібно показати. І кожна команда слідкує за установкою, що хочуть показати цією установкою команди, і готують по одному запитанню від команди. Розуміло? Так, це у нас школа. 33-я. 33-я школа. Дану установку прилад для вимірювання густини. Дану установку прилад можна використовувати для контролю харчової продукції. Контролер харчової продукції веде суцільний або вибірковий контроль якості продукції на різних стадіях виробничого процесу. Здійснюється лабораторний аналіз кислотності, розчинності, вмісту вологи, а також густини.
Та продукція, саме вона, гостина якої не відповідає державним стандартам або затвердженим зразкам, вона виділяється як брахована або зі зниженою якістю. А зараз продемонструємо вам зразок. Візьмемо тіло правильної форми. У нас є два тіла. Це хліб, який відповідає стандартам харчової продукції, а це, який не відповідає стандартам харчової продукції. Спочатку виміряємо хліб, який відповідає стандартам харчової продукції. Пружина видовжилася на 3 мм. Зараз ми покладемо стільки ж кубиків, щоб пружина знову видовжилася на 3 мм. Отже, густина цього тіла становить 9/16 від густини тіла. А зараз виміряємо густину цього тіла. Пружина видовжилася теж на 3 мм. Зараз ми знову знаємо максимальну масу цього тіла. Покладемо кількість кубиків на часу так, щоб пружина знову видовжилася на 3 мм. Визначення.
зачем? Не надо? Им баллы не добавляют. А, не добавляют. Следующий уже добавляют. Следующий еще. Вот тоже. Нет. Від кожної команди по одному запитанню. 36-та школа, ваш вопрос, задавайте. Слухайте, ви затягуєте час? Будь ласка. Питання ще є, будь ласка. Якщо є, то скажіть, що далі. Що таке сила тяжіння? Це до цього відноситься? Я думаю, що так, на предмет діє сила тяжіння. Ну, це сила тяжіння, це те, що витягує до землі. Ви задоволені? Не дуже. Так, наступна команда. Я можу сказати правду. Не треба сідати. Наступне запитання. Наступна команда. А, команда. А. І Коля, давай, давай. Дану установку ми будемо використовувати для вимірювання відстані від екрану до джерел світла. Так, ми два джерела від... буде відстань, наприклад, у двох джерел 10 сантиметрів. Так. Так, підпалено. Далі ми змінюємо відстань, доки не побачимо, що від обох джерел тіні від обох джерел дотикаються у одній точці. Видно? Окей, окей. Тепер складаємо пропорції. Нам відомо, що діаметр кульки 3 см. Тут відстань у свічок в нас 10 см. Та відомо, що від екрану до кульки у нас 10,5 сантиметрів. Тобто це 3 відносяться до 10, як 10,5 до ікса. Ікс дорівнює. Ми 10 помножимо на 10,5 та поділимо на 3. Світло завжди
Промінь завжди попадає у прямо лінію. Так, попросте, дайте, будь ласка. Що називається півтінь? Що називається? Півтінь – це… Хто знає, обов'язково один. Так, хто знає, хто відповідає. Половина цілої тіні. Добре. Будь ласка, запитання до жюри. Є? Закон поширення світла. Є. Сформулювати закон поширення світла. А як світло поширюється, так? Світло завжди поширюється на білого, а світло поширюється до нього. Де? Де? Поширюється до нього. Так, добре. Все, команда? Ви закінчили? Добре, будь ласка, сідайте. Наступна команда, готуйтеся. Демонстрацію для того, щоб можна було задати правильні запитання, так? Умови виникнення тіні на півтіні. Наша установка складається з дощечок, шурупа, двох ліхтарів, двох пляшок об'ємом на 5 літрів, конструктор лего та картону. Отже, для утворення тіні можна вкрати... Отже, для утворення тіні ми вмикаємо один ліхтар. Для утворення на півтіні ми розташуємо два ліхтаря на кожній відстані один від одного і бачимо, що утворилася тінь і на півтіні. Наш привод можна також застосувати для показу театру тіней. Так. Бетонних будинків, сталевих мостів тощо. Але найнеймовірніше виявилося те, що дерев'яні пагоди чомусь стоять. Поясніть чому.
По 30 секунд, я буду казати. Якась орієнтовна відповідь, тобто є можливість по деякі бали заробити. Пробуйте, так. Ми можемо вам трошки підказати, це пов'язано з коливаннями. Коливання бетон та це метал. Коливання проводить. Це як звук може дати коливання. Це ті самі звукові хвилі. Ну, ось коливання дерева. Як би сказати, що бетон це не ці, це не ціле, це з'єднані компоненти. І вони проводять набагато краще ці коливання і починають тріскатись. А дерево ні. Ні, це невірна відповідь. Так, ну, у вас є відповідь? Власна відповідь. Просто. Власна відповідь. Усередині кожної пагоди такого дерев'яного краму старовинні будівельники влаштовували спеціальну балку. На цю балку вони підвищували вантаж. А цей вантаж слугував своєрідним маятником. А під час землетрусу вони пускали його у протилежний напрям від коливань, тим самим вони гасили ці коливання. Есть. Так. Наступне питання. Задача надо було тебе показати строєння дальні пагоди. Тоді було питання наше задати, тому що откуда не знаю, пагода не знаю, що ви зв'язалися, так. Дерев'яною. Діти, дійсно, вони думали. Ну, вона ж не перебираєш, говорить, ну, технічну частину цього питання. А тут треба було розказати, що таке пагода, хоча б картинку її показати. Тоді було б більше такої. Наступне питання. З'ясувавши бали. Ну, і далі в 38-й можна дати команді 38-й та 20-й гімназії 2,05 балів, бо вони хоча б питаються. Так. Наступне питання. З'ясувавши цей факт, Роман зрозумів, що те місце, куди він прямує, безпечне, бо дерев'яний музей годинникового мистецтва знаходиться в пагоді. Зайшовши туди, він поринув у звучання 100-тисячоголосої симфонії. Трохи походивши, він помітив, годинник регулюють, змінюючи довжину годинникового маятника, за допомогою чого вони регулювали довжину. Довжину маятника? А так, довжину маятника. Час пішов. А маятник? Ну, простий маятник. А можна ще раз? Ще раз задайте питання. Так, уважно слухайте, ти. З'ясувавши цей факт, Роман зрозумів, що те місце, куди він прямує, безпечне, бо дерев'яний музей годинникового мистецтва знаходиться в пагоді. Зайшовши туди, він поринув у звучання 100-тисячоголосої симфонії. Трохи походивши, він помітив, годинник регулюють, змінюючи довжину годинникового маятника, за допомогою чого вони регулювали довжину. Для чого? Це міняє питання. Для чого? Не задоволювати. Для чого міняє? Довжину маєш. Періоди коливань та частоти коливань. Ну а конкретно, що це може допомогти? Чим це може допомогти? Це я порядок. Ні, у наступного так чи відповісти. Так, ну вона вже відповіли. Може для зміни звуку? Якби, щоб перед зін був інший. А це може бути пов'язане з тим же землетрусом? А ні, це пов'язане більше з часом. Для чого вони це робили? Це пов'язане з часом. Так, наступна балада. Давайте ваша. Кожен раз, коли маятник проходить один період, годинник відлікує одну секунду. І тому, коли частота коливання менша, то це відбувається раніше, і тому часи відбуваються. Так, це вірно. Так. Оцінювання, я стільки маю. Так, і свою відповідь, оцінювання, і свою відповідь. Ми вважаємо один бал, це правильна відповідь. Повністю, так?
використовують будь-які... Використовують будь-який малий вантаж, за допомогою якого можна змінити довжину годинника. Наприклад, гайка. Якщо годинник поспішає, то цю гайку треба опустити вниз. Так як збільшується період коливань, тобто час коливання вирівнюється до необхідного показника. Але коли ж годинник відстає, то гайку треба підкрутити також для того, щоб період коливань зменшується і час у потрібному вирівнюється. Для третього готове питання? Прошу. Це зараз буде третє питання, так? Задайте. Слухайте уважно. За допомогою чого вони могли ще регулювати довжину? Ну, який ще вантаж ви можете запропонувати? Ну, саме який використовується у годинниках. Можна збільшити довжину? Ні, от ось саме вантаж. Ми, наприклад, ми запропонували хайку. Який ви вантаж можете запропонувати? Будь ласка, посадити наші. Так. Це може бути навіть будь-яка тарілка, стакан, будь-що. Може бути майже будь-що. Так. Будь-яка маленька річ, яка щось важить. Це може бути справді будь-який вантаж, тому що на частоту коливань маятника маса вантажу не впливає, лише довжина нитки, до якої вона прив'язана. Так, це вірна відповідь, і ми вважаємо, що можна дати всім командам по 0,5 балів. Ну, хазяїн бали. Кажіть, кому, яким командам? Мені здається, що загальній освітній школі номер 12 можна дати бал. А 38-й та 20-й гімназії можна дати по 0,5 балів. Ну ладно, вони вже самі задають. Хай. Так, ще питання. Сось, все, так? Так. А, ну, жури не задають питання. Готові подемонструвати? Ми можемо використовувати плоский диск, який бачимо у дуже старовинних годинниках, який підвищено до маятника. Так, готуйте до демонстрації. Сейчас еще будет рюкзак. А было еще доброе, если бы вы записали фондом, школа ваша, для математического маятника, для того, чтобы выяснить, что зависит период поливания математического маятника. Фондом Голоса. Там добрый совет. Восьмой класс. Там и период один. Вперед и что делать? Время на часы. А вот это... Наши имени. Вода. Вода. Команди і суперники. Прошу, дивимося туди. Прошу увагу на демонстрацію. Так, прошу, починаємо. Ми використовуємо для досліду тарілку, стакан з водою, але ми вже її вилили. 1/5 стакана. Також необхідна свічка.
лоскуток якоїсь бумаги та сірники. Ми вилили зі стакана воду у тарілку. І наше завдання покласти туди копійку і дістати її, не затворюючи руки у воду. Як ви вважаєте, як за допомогою цих предметів це можна зробити? Потрібно підпалити свічку, поставити її у тарілку з водою, покласти, накрити свічку стаканом, а саму копійку покласти не під стакан, а поруч. І так згораюча свічка буде забирати воду з тарілки, і ми витимущимо маленьку свічку. А можете пояснити, чому це відбувається? Не треба вже питання задавати. Тобто другі копійки. Правильно сказано? Так. Правильно? Ну, не дуже. Не зовсім, бо не свічка забираю. Шановні керівники команд, тихенько дивимося за колаборацію, члени жюри і ведучі питання зараз просять. Яка школа? Можна на стакани повернути його і накапати парафіну. І коли він буде більш застигати, його можна посунути до тієї самої копійки, і копійкам завдяки тому, що парафін може прилипати до якихось до предметів, може таким чином можна витягнути копійку з тарілки. Може, але у нашому досвіді... Дали правильну відповідь? Наступна команда. Так, стоп, вже дали. По одному разу. Коли свічку накривають банкою, то вона прогрівається і повітря розширюється. І потім, коли цю банку опускають, то вона як завдяки атмосферному тиску як засасує цю воду, і тому тарілка сама стає суха, а вся вода залишається від банки. Це правильна відповідь. Правильна відповідь. Ваша відповідь і продемонструєте. Так. А може ви хочете продемонструвати? Так, може хтось хоче з дітей? Та ні, вже команда. Ладно, давайте. А потім ось відповідь. Ми запалюємо у всіх відповідях було використання свічки. Але можна зробити це і за допомогою бумаги. Ми хочемо показати, як це зробити. Яка маска запалює? Ні, ну що, запалі нормальні віддання. Що ви дівчина в боротьбі таке? Так, ти дякую. Частина виходить наружу, у середовище.
Друга дія – це згорання кисню. Кисень він згорає та утворюється розріджене середовище. З низьким тиском. За допомогою атмосферного тиску, при дії атмосферного тиску, вода засасується у стакан. А тарілка пуста виходить, тому ми можемо взяти копійку. Але є ще одна важлива деталь. Воду, яку ми виливаємо у тарілку, треба брати лише 1/5 стакану, бо інакше вода не зможе вся увійти у стакан. Це відбувається тому, що відсоток кисню у повітрі приблизно 21%. Тобто 1/5. Так, а тепер бали розставляємо командам. Ми вважаємо, що 1 бал повний треба віддати 12-й школі, тому що був повністю правильна відповідь. А пояснення, можна також віддати і 1 бал. Так, це була перша демонстрація. А потім ще не згоди задати питання. Необхідна буде трубка та кип'ячена вода. Ми беремо кип'ячену воду та заливаємо її у... А так не поліція? Не поліція, там немає? Ні, я трубку маю на вас. Ні, це... Вони самі працюють. Да. Юля, да, все. Ми зробили свічку. Ми не впевнені в цьому досвіді, бо не дуже виходили в школі. В нас відразу є питання, що відбудеться, якщо ми піднесемо трубку до вогню. Просто піднесемо. Ну, всередину вогнища над фітилем. А там свічка. А там кухні. Саме світло. Если поднести стальную трубку до фитиля, на якому який горить, то може вона може лопнути, тому що перегріється. Може, вона в нашому. Я хочу спитати, яку роль у цьому досвіді грає вода кип'ячена? Ні, вона це інша. Так, Даша, покажи, щоб вони пояснили, так, що вони розуміють. Затягується. Що ми бачимо всередині? Як можна побачити, що ви бачите всередині? Піднісіть, живі, піднісить дітям, щоб було видно. Вона підносить, оскільки там воздух вже згорів, і воно потухає, так коли ви, ну, витягуєте із цього, тут є кислород, і тому воно горить. Щоб ми зараз не чесили вас, може ви ще
Покажи дітям, буде свіча шитися. Всі ріділки, от так. Якось чітко, бо в мене питання. Ну, то шити свічі. Ближе туди діля, подойди. Що всередині, так? Поясни. Ближе, якщо по диплому спушиться. Коли я спушиться. Вже мальчику здержав. Ось так, якщо ти її дипломи. А коли ми підносимо до полум'я коли ми підносимо до полум'я всередину полум'я над фітилем у трубку газоподібний газ заходить. Що це? Як ви вважаєте? Я думаю, що усередині цієї трубки, коли ми підносимо свічку до цієї трубки, кисень усередині трубки вмирає, і тому допомога буде заходити до цієї трубки. А що в самій трубці? Що в Не трогай, не трогай, поставь на стол, и пусть набирается. Може, є у когось? Юля, покажи, що ти бачиш, що всередині трубки. Що ти бачиш? Я знаходжуся ближче, то можу сказати, що у трубці знаходиться на початку трубки є трішечки деякого газу. Що це може бути? Може хтось? Продукт горить в уралі. Що може бути? Кисень раз згорає, коли кисень згорає, утворюється вуглекислий газ. Може, це саме це він і... Ні. Так, все, свою відповідь. А це у трубці знаходиться парафін, бо саме він є як паливом для свічки. Тобто він і згорає. І тому він знаходиться в парафіні. Час. Досить, все, час. Шановні, вже так, керівники команди, власне. Шановні члени журі, питання є? До двох досить демонстрацій. А то він повинен бути ще один на демонстрації, але від нього відповідає. Так. Все. Бали. Це знаєш, якому мали життя. Молодці, сідай. Бо життя довго затягнути. Двадцята гімназія, прошу. Літком ми з друзями відпочивали біля озера. По дорозі до нього на першу ряд з нас пролетів жук і птах. Чому ми не сприймаємо як звук ті коливання повітря, що створюють крила птахів? Не сказали часно, що вчасно. Вже... 12 шкіл. Тому що коливання менше воде, не сприймає наше дитя. Правильно. Відповідь один пробіг. Біля озера, що ми з вами змістували терпанці. Ми посперечалися, хто з нас за однаковий час здійснив більше коливань. Змагання почалися. Я відхилив на максимальний кут мотузку.
Андрійко сказав, що нічого не буде робити, він і так переможе, бо має більшу масу, ніж кожен з нас. Сашко ж зменшив довжину мотузки. Хто з нас переміг? Ще раз сам задачу. Саму задачу можеш допомогти? Ми змайстрували тарзанку. Я відтягнув на мотузку на максимальний кут. Андрійко сказав, що нічого не буде робити, бо в нього більша маса. Сашко зменшив довжину мотузки. Хто переміг? Час пішов. Я вважаю, що переміг той, хто вкоротив мотузку, оскільки чим вищий звук, чим більший звук тіло видає, вищий, тим більше кількість коливань. Ну, це не дуже. Ну, так, ні, кажіть. Він, це звичайно, переможе той, хто коротить мотузку, але через те, що чим коротше мотузка, чим швидше може коливатися тіло, тим менше йому треба робити кут. Відповідно, воно менший шлях, швидше рухається. Так, ви сказали правильну відповідь. Правильна відповідь – це переміг Сашко, оскільки чим більше довжина мотузки, тим більше період коливання, тим менша кількість коливання. І третє питання. Стоп. Оцінювання. Один бал. І третє питання. Сашко ж, чи допомогло мені виграти змагання, якби я коливався на тарзанці, перебуваючи на місці? Час пішов. Ні, тому що там немає атмосфери, а отже і поширюватися звук не може. І там не діє сила тяжі. Це б не допомогло, бо тоді б, так як там немає тяжінь, то це тарзанка просто б зависла б у повітрі. І не коливалась б у іншому напрямку. Тобто не було б належної реакції атмосфери. І тому нічого б не було. Це тарзанка рухалась би повільно, тому що на місяці є притяжіння, проте воно 10 разів менше, ніж на землі. Це не повна відповідь. Правильна відповідь – це не допомогло, коли скорення вільного падіння на місяці є менше. А отже, період коливання буде більше, а кількість коливань менше. В кожній команді повна відповідь. Так, ви дали зразу відповідь, що ми вже почули відповідь, так? Так, зараз почекайте. Готуйтесь поки що до демонстрації. Учасники, прошу, увага на... Дослід називається аквапідйомник. Для цього досліду ми використали пляшку, посуду з холодною кольоровою водою та гарячу воду. Опускаємо шийкою воду, пляшку в воду. Нічого не відбувається. Наливаємо гарячої води та розігріваємо усю воду. І одразу питання, якщо відбудеться, якщо опустити шийкою тепер у воду? Час пішу. Школу. Вода зразу набереться, тому що там збільшиться, повітря розшириться через температуру. Ну, тому що температура збільшиться і повітря розшириться, тому вода є. Не повний. Я гадаю, що температура підвищиться у бутилці з гарячою водою. Повітря вийде, коли ми відкриємо кришку. Проте, коли вода виліться у посудину, проте потім вона холоне і об'єм повітря зменшиться. І тому вода утворюється низький тиск, тому вода з посудини почне підійматися в бутилку. Правильно. Ну, видно, так. Просто він... Ні, не видно.
Тобто раз свою відповідь. Свою відповідь давай. Гарячою водою ми нагріли повітря в бутилці. Об'єм розширився і збільшився тиск. Коли ми відкрили пляшку, деяка кількість повітря вийшла. І тобто, і коли ми випустили воду, пляшку в воду, повітря охололо. І зменшилося в об'ємі. І цей тиск в пляшці став менше за атмосферний. І від її атмосферного тиску вода піднімалася в пляшку. Бали розставляємо. 52-й школі, 1 бал. А ми відповідали, сказали про... 1 бал максимум. 1 бал максимум. То ми тоді трошки поставили. 1 бал максимум. Далі. Друга демонстрація. На вашу увагу пропонується дослід однакові зовні, але різні зсередини. Для цього нам потрібно було 4 однакові пляшки, дві з яких ми налили холодну воду зафарбовану у синій колір, і дві з якої зафарбовану у червоний колір, це гаряча вода. І якщо ж в одному випадку ми поставимо гарячу воду зверху, а в іншому знизу. Дві команди одразу. Пальцями час пішов, але руки не треба піднімати. Сказали час пішов, тоді руку піднімаємо. 52 школа. 52. Можете уточнити, де саме, який період це холодний, ну, де зверху? У цьому випадку гаряче перебуває зверху, у цьому випадку гаряче перебуває зверху. Ну, ні. Є ще? Так, є питання? Ні, почекай. Так, є свою відповідь? У гарячій воді дифузія відбувається краще. І молекули однієї речовини проходять між молекулами іншої речовини теж краще. У результаті змішування кольорів йде сильніше і кольори змінюються. Інтенсивніше, ніж у той. Ваша руку піднімали? Так. Давай. Я хотів сказати, що це я вважаю, що це проявлення явища дифузії. Я вважаю, що у випадку тоді, коли гаряча вода знаходиться зверху, то холодно, звичайно, якби гаряча вода поглинає холодну. Тобто, зазвичай повинні змішатися холодна і гаряча, але більше холодна перейде у гарячу. Я вважаю, що там, де гаряча зверху, я вважаю, що там дифузія майже не відбувається, тому що холодній воді важко перейти наверх. Правильно. Стоп, вже давали відповіді. У вашій команді є ще можливість. Є відповідь? Нема. У вашій команді відповідь. У даному випадку ми маємо справу з конвекцією. Конвекція – це вид теплообміну, зумовлений перенесенням речовини потоками самої речовини. Тобто, знизу холодно. Знизу молекули, якщо в у звичайній рідині
знизу молекули будуть нагріватися і переміщуватися уверх, а зверху будуть молекули опускатися вниз. У нашому випадку, коли вони не зміщуються, то, тобто холодні молекули зразу знаходяться знизу, а гарячі зверху, тому переміщення не відбувається. Тут же навпаки, гаряча вода повинна була бути зверху, а холодна. Тобто... Уже змішалося, вже не розберемося. Ну, гаряча вода піднімається вниз, а холодна піднімається вниз. І поэтому произошло визначення. Так. Питання є до демонстрації? Ну, що-то подобне цьому вопросу, значить, йде. Почему, когда, например, охладить надо там суп, борщ, то его ставят на что-то холодное, а не сверху, положить кусок льда. Вот кастрюлька, надо, чтобы быстрее остыло, кусок льда сверху. Можно или на лед поставить, что быстрее будет? Нужно поставить на лед, потому что ну, горячее будет, ну, нет, треба кинуть. Якісна задача твір. Учень 8 класу в метро з мамою їхали потягом до бабусі. Свої речі вони поклали на верхню полицю. Бралок на шнурку звисав прямо у нього над головою. Так, тепер відкриті, я бачу. Так, а тепер всі готові команди. Уважно слухаємо. Хоча ще раз покажіть. Учень 8 класу в метро з мамою їхали потягом до бабусі. Свої речі вони поклали на верхню полицю. Бралок на шнурку звисав прямо у нього над головою. Коли потяг рушив, бралок почав розгойдуватися. Дмитрик згадав тему, що вони вивчали з фізики і звернувся до мами. Як ти вважаєш, від чого залежить частота коливань маятника? Не знаю, може від маси самого бралка? Невпевнено сказала мама. Мабуть, істотну роль у цьому випадку відіграє також довжина шнурка, а ще наскільки сильно розгойдується брелок. Я маю рацію, у чомусь маєш, а в чомусь ні. Перше запитання. У чому мама права? Від чого ж залежить частота коливань маятника? А від чого не залежить? Час пішов. Вона не залежить від маси, залежить від довжини. Майже. І навіть того, і того, як сильно розгодниться. Майже правильно. Повна відповідь? Не повна. Наступна команда. Хто? Я питаю... Залежить від довжини самої мотузки, але не залежить від маси. І не залежить від швидкості. Від наскока або ціну? Від наскока. Від амплітуди. Від амплітуди. Так, є у вас відповідь? Я гадаю, що залежить від довжини мотузки, не залежить від маси, проте залежить від амплітуди, як рухається потяг, наскільки він розгойдується. Можна я скажу? Все, тепер ви кажете правильно, так. Я гадаю, що можна дати 1 бал 20 гімназії, тому що вона сказала майже правильно. Частота коливань залежить від довжини нитки, не залежить від маси і від амплітуди. Але я просто не почула слова амплітуда. Вона щось там
Друге питання. Як частота залежить від довжини маятника? Час пішов. Давай. Бо якщо довжина більша, то відхил буде більший. А отже, якщо більше відхил, то більше часу витрачається. Так. При зменшенні довжини нитки частота збільшується. І звичайно, що при збільшенні вона зменшується. І третє питання. Як можна частоту визначити експериментально? Тобто, які прилади для цього потрібні? Час пішов. Давай. Мені здається, що для цього потрібен секундомір або годинник. Деяка кількість відрахованих амплітуд, деяка кількість. І потрібно потім час поділити на амплітуди. Треба взяти нитку, секундомір, якийсь цигарець будь-якої маси, це не важливо. Взяти декілька відхилів та вимірювати. Щоб виміряти, треба спочатку всі ці перепробувати ці амплітуди разом з довжиною, а потім підрахувати всі результати. Ну, щоб знайти частоту, треба кількість коливань. Стоп. Ще є відповідь? Власна відповідь. Треба кількість коливань поділити на час, за який вони пройшли. То півбала 38-й школі і забудучі. Що це буде, якщо кількість коливань розділити на час? Частота. Ага, частота. Так, значить, кому є за скільки балів? 38 і 53. По півбала. По півбала. Так, це ви вже все питали, так? Так, три питання. Свою відповідь сказали? Так. Сказали. Готуйте за демонстрацію. Готуйте за демонстрацію. Далі вже. Так, все. Тихенько. Готові члени журі, так? Команди суперників, прохання. Тихенько, слухаємо уважно. Зараз я вам продемонструю досвід, і для цього нам потрібно неглибока тарілка, свічка, монета, банка 0,5 літрів та вода. Ну, ми кладемо монетку в неглибоку тарілку і заливаємо її водою, так, щоб монетка затоплилася. Так, а не забудьте, час пішов. І хто слідкує, будь ласка. Справа в тому, що досвіду вони будуть показувати більш самі, які вже були. Тому тут смисла відповіді немає. Ну, взагалі не так. Вони просто покажуть свої досвіди. Ну, так, думаю, питання, як дістати... І пояснити. Питання, як дістати монету голими руками, не замочивши їх? Ну, і я дійсно. Ну, ми потрібно... треба підпалити свічку спочатку. Потім ми повинні її накрити, прогріти цю банку, накривши її. Ну, повітря в банці починає охолоджуватися, і диск в ній стає меншим за атмосферний. Ну, так, тихенько, будь ласка. Не получилось.
Пояснення. Ні, вони самі пояснюють, не надо. Пояснення, що пошукати. Ну, ми потім би опустили банку, і вода, атмосферний тиск заганяв би воду в банку, і ми змогли б достати монетку з собою. Все, так? Добре. Так. Наступний. Ну, я хочу вам показати досвід про те, ну, наскільки довго буде догоріти свічка. Як паливо для цього вогню, і тому він теж буде згорати, доки не закінчиться. І цвях для всього. Тобто, чому питання не задаєте, ясно, да? Так? Ми якраз були, тобто ми оцінюємо якраз... Цвях виступав лише для рівноваги. Він так зовсім нічого не впливає. Цвях використовують для того, щоб свічка не звалювалася назад. І таким чином центр змінився центр тяги. Питання є ще? А от такий вопрос. Наприклад, от ви, я думаю, виділи, коли кусочок сахара на мокрий стол положити, да, он раз становиться мокрим. От воно щось подобне вот этому першому вашому опиту или ні? От на каком явлении можете? Чому мою, яка вибрала воду? А чому? Ну, тому що там, ну, я не знаю, сахаром є вовкові, і коли вибрають воду, то в них вода, що? Вода. Піднімається? Ну, це... Ну, популярне явлення, так? Ну, хорошо. Там є, це не запам'ятати, ну, молодці. Все хорошо. Так. Це остання команда була, так? Молодці! А зараз, шановні учасники, починайте вже потихеньку збиратися, а ми членами журі підрахуємо бали. Наконец-то посчитали. Итак, результаты сегодняшнего конкурса. Гимназия 20, 149,1 балла. Школа 52, 135,2 балла. 38, 117,6 балла. 12, 140. И так, результат итога за два конкурса, предыдущий и сегодняшний. Значит, я зачитываю сейчас баллы, вы, думаю, так сейчас сообразите и места. Значит, гимназия 20, идет 30, это с учетом вот этих вопросов, которые вы задавали, короче, все, что можно посчитать. Викторина для суперников тоже все сюда вошло. 318,2 балла, школа 52, 303,9 балла, школа 38, 280 баллов, школа 12, 292,6 балла. Итак, места распределили. Значит,
Гімназія 20, перше місце. Ну похлопали, а? Ну похлопали. Школа 52, второе место. Школа 38 и 12 разделили третье место. Всем благодарим за активное участие. Вы молодцы. Значит, показали знания по физике, что нас очень и очень радует. А дальше стосовно з кредитами буде зв'язатися, так, де є в цьому моменті дитину. Слідуючий раз, поки що не ясно, коли нам прийде. Не ясно. Чекають повідомлення. А поки що в нас вже переможці ясно, хто який.